Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У цьому випуску розповімо про таке. Майже 150 підприємців Тернополя, які не працювали через карантин, сьогодні стояли в черзі біля будинку праці, щоб отримати грошову допомогу. Жителі багатоповерхівки в Тернополі подали в поліцію заяву на сусіда через те, що той добудував свою квартиру без їхнього погодження. 25 кілометрів до Теребовлі прийшли з Тернополя і Бережан учасники патріотичних ігор, вчилися стріляти та орієнтуватися на місцевості. Майже 150 підприємців Тернополя, які не працювали через карантин, сьогодні стояли у черзі під будинком праці. Вони оформляли грошову допомогу від держави. За словами речниці обласної служби зайнятості Олени Рак, підприємці, які не мають найманих працівників, можуть отримати майже 5 тисяч гривень за кожен місяць без роботи. Які документи для цього потрібно подати, з'ясовувала Діана Ярошенко. На годиннику 11:10 біля обласного будинку праці на цю хвилину близько 70 людей оформлюють допомогу у зв'язку з припиненням діяльності під час карантину. Про це розповіла речниця обласного центру зайнятості Олена Рак. Підприємець Тернопільського центрального ринку Володимир Гуриш разом із дружиною заповнює документи. Каже, не працювали 3 місяці. Втратили дуже багато, бо пішли в карантин з 18 березня. Так як жінка працює продавцем непродовольчих товарів, а тобто продає взуття, то нам пропав практично 2 сезони. Осінньо-весняний сезон взуття і мається зимовий, бо ми не закінчили. Підприємиця Оксана Зюбровська теж працює на центральному ринку. Жінка каже, перелік документів для отримання виплати дізналася на сайті служби зайнятості. Клопітка справа, потрібно заяву про припинення діяльності, тобто наказ, сама на себе я маю писати цей наказ, це наказ про відновлення діяльності, потрібна довідка по квитанціях по сплаті ЄСВ. І потрібна відомість по кількості робочих годин. Ніби так звучить воно не складно, але такої, скажімо так, достовірної інформації, поки не надасть нам кваліфікований працівник, то отримати неможливо. Документи підприємці заповнюють на вулиці. Працівники центру їм в цьому не допомагають, каже тернополянка Тетяна, яка не назвала свого прізвища. Можна того вийти і всім пояснити, що робити людям і як заповняти, які бланки треба. Кидайте під порогом собі бумажки, і ті бумажки просто хтось може прийти і забрати. Та тут наші дані. Розумієте, хтось прийде і відкриє кредит на наші дані. Працівниця Тернопільського міськрайонного центру зайнятості Ольга Михалків каже, спеціалісти центру не допомагають заповнити документи, бо дотримуються карантинних обмежень. Вона розповіла, як подають і опрацьовують документи. Якщо роботодавець знає, хто його спеціаліст зразу, то відповідно він віддає йому. Якщо людина ще не знає, тому що вона ще не зверталася за необхідності, не було в неї центру зайнятості, вона залишає в скриньку. На спеціалісти щогодини приходять, забирають пакет документів і роздають спеціалістам. Десь дається година-дві спеціалісту для того, щоб він перевірив документи, правильність. Коли вже спеціаліст оглянув, телефонує до роботодавця, каже, що все гаразд, пакет документів збирається і передається в обласний апарат на засідання комісії. Це дається десь 3 дні для того, щоб комісія відбулася, перевірили все наявності, відповідно, десь тоді, тижневий термін, тоді можливе перерахування. Якщо документи заповнені неправильно, їх можна переоформити протягом 5 днів, каже директор міськрайонного центру зайнятості Анатолій Куриляк. За його словами, також документи можна подати онлайн. Звернутися до центру зайнятості із заявою на виплату можна не пізніше, ніж через 90 днів з моменту призупинення роботи. У нас закінчиться 90 днів з часу зупинення нашого ринку. Тобто це якраз хтось там пізніше, хтось швидше, можливо, зупинився, але, як ви пам'ятаєте, ринок зупинився 17 березня, от тому у нас от так в один день всі захотіли прийти. Грошову компенсацію для себе підприємці оформляють 6 червня, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. За її словами, за цей час заяви на грошову допомогу написали 164 людини. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині є близько 14 тисяч підприємців, повідомила речниця обласної служби зайнятості Олена Рак.
Жителі однієї із багатоповерхівок на вулиці Стадникової у Тернополі подали до поліції заяву на свого сусіда. Про це розповів голова ОСББ Анатолій Бомок. За його словами, мешканець квартири облаштував мансарду на технічному поверсі без дозвільних документів. Сам мешканець каже, що має всі документи. Подробиці дізнавалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на вулиці Стадникової, 9, Анатолій Бомок, показує приміщення технічного поверху, яке, за його словами, привласнив сусід. Він замурував стіну, за нею знаходиться його приміщення, яке він захопив. Пробив панель, зробив вихід на технічний поверх. Він зняв частину утеплення, і в нього зараз там висота 2,50. 53 метри квадратних. Додатково до загальної площі. За словами Анатолія Бомка, мешканець добудував свою квартиру без погодження з іншими мешканцями багатоповерхівки та інших дозвільних документів. Чоловік показує відповіді на запити, з якими від імені ОСББ звернувся до міської ради, аби з'ясувати, чи надавали вони дозвіл на переобладнання частини приміщення технічного поверху мешканцю 47-ї квартири. Ми звернулися в відділ державного архітектурно-будівельного контролю. Пан Горішній дав відповідь, що документи дозвільного характеру відносно об'єкту по адресою Стадникової, 9, квартира 47, не видавалися. Відділ архітектури вказано, що управління містобудування Тернопільської ради не надавалися містобудівні умови та обмеження. Людина до нас не зверталася і, відповідно, даних документів вона не отримувала. Взагалі, реконструкція чи нове будівництво, воно регламентується видачу вихідних даних. Це на даний час містовні умови і обмеження. Людина повинна звернутися з відповідною заявою, з відповідним пакетом документів, і управління архітектури вже само, згідно чинного законодавства, згідно державних будівельних норм, визначає можливість реконструкції чи нового будівництва того чи іншого об'єкту. В даному випадку, якщо людина не звертається і виконує ті чи інші роботи без дозвільних документів, значить вона порушує законодавство містобудівне і, в принципі, робить роботи, яка, в принципі, ну, будемо казали, недозволима. Прокоментував ситуацію і керівник відділу Держархбудконтролю Тернопільської міської ради Михайло Горішний. Документів за адресою Стадникова 9 по цих фаміліях і іменах, які були написані в запиті на інформацію, нами в відділі отримано не було. Будь-які дозвільні документи в реєстрі та у нас в відділі відсутні. Мешканка будинку Лілія Стойко розповіла, підприємство, на балансі якого знаходиться багатоповерхівка, дало припис мешканцю 47-ї квартири розібрати добудову. Як почалися ті будівельні роботи, голова ОСББ викликав майстра ЖЕКу. Склали акт, припис для того, щоб він оцю конструкцію, що він зробив, демонтував. До 15 травня він це проігнорував, ніяких дій не зробив. Ми звернулися за коментарем до приватного підприємства, яке видало припис. Юристка підприємства Ірина Фечишин розповіла, оскільки власник квартири надав документи про право власності на реконструйоване приміщення, вимагати від нього виконання припису не мають права. Власник даної квартири надав правовстановлюючі документи, що він вже є власником квартири, і оце надбудова на технічному поверсі, це його реконструкція, він вже є власником, і дане приміщення вважається як мансардним. Оскільки ЖЕК не є власником будинку, ми тільки не даємо послуги по утриманню будинку, відповідно, звернення до суду ми не маємо права робити, оскільки наші права, як ЖЕКу, як обслуговуючої організації, не порушені. Звертатися в суд має право лише власник. Приватне підприємство «Люкс» може виступати як третя сторона по справі. Ось у цій квартирі, за словами голови ОСББ Анатолія Бомка, проживає чоловік, який облаштував мансарду на технічному поверсі. Його вдома не було. Телефоном він розповів, що всі необхідні документи у нього є. Сказав, що після того, як порадиться з юристом, нам їх покаже. Після цього чоловік не відповідав на дзвінки, а коли взяв трубку, сказав. На це питання відповіді я поки надати не можу. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У міському відділі поліції, куди звернулися із заявою мешканці будинку на вулиці Стадникової, 9, ситуацію не коментують. Речник Нацполіції області Сергій Крет розповів, заяву не розглядатимуть, бо цивільно-правові відносини – це компетенція суду.
сайт незалежного оцінювання якості, на якому сьогодні абітурієнти складали пробне тестування з української мови та літератури, не витримав навантаження. Про це повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шанюк. З його словами, через це не всі абітурієнти змогли скласти тест. Серед тих, хто склав тест, тернополянка Марта Левицька. Коли ми почали заходити всі на сайт о 11-й годині, це було очевидно просто, що сайт буде висунути з самого початку. Я особисто чекала 15 хвилин. Далі я зайшла на свій особистий кабінет. Там була якби посилання, де можна завантажити зошит і бланки А і Б для тестів і для твору. І тоді все розрахувала і писала. Відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання на Тернопільщині Юрій Шанюк прокоментував цю ситуацію так. Це означає, що гарно прорекламована онлайн-кампанія тестування пробного, на жаль, можна сказати, провалюється. І не провівши такої вживу, так скажемо, пробне тестування, і дистанційно ми також, як бачимо, не витримують наші ресурси. Ті люди, які приймали це рішення, очевидно, або до кінця не розуміють, що потрібно для того, щоб провести тестування. Це великий людський ресурс, це фінансовий ресурс. Сьогодні йде дискусія про те, щоб відмінити державну підсумкову атестацію у формі ЗНО для учнів, випускників закладів загальної середньої освіти, ну і відповідно професійно-технічної освіти і закладів вищої освіти. Проте планують залишити ЗНО як вступний іспит до вищого навчального закладу. Але це треба нам знати вже, оскільки йде, триває підготовка. Ми знову проведемо всю роботу і тоді вона буде зведена на нівець. За словами Юрія Шойнюка, на пробне тестування з української мови та літератури цьогоріч зареєструвалися понад 5 тисяч осіб. Ті учасники ЗНО, які не змогли скласти онлайн-тестування сьогодні, можуть зробити це впродовж 3 наступних днів до 19 червня. Юрій Шойнюк каже, рішення складати незалежне тестування онлайн прийняв Кабінет міністрів 12 червня. 40 нових випадків коронавірусу за добу підтвердили на Тернопільщині. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди у Кременецькому, Шумському, Бучицькому, Тернопільському, Збаразькому і Лановецькому районах. Кременецький район 1, Тернопіль, місто Тернопіль плюс 13, Шумський район плюс 2, Бучицький район плюс 2, Тернопільський район плюс 3, Збаразький район плюс 6, Лановецький район плюс 13. Коефіцієнт інцидентності в Лановецькому районі на сьогодні складає 55,3 на 100 тисяч за попередні 7 днів при рекомендованому 12. Тобто є всі підстави для того, щоб скасовувати адаптивний карантин на території Лановецького району. Станом на сьогодні захворіло всього з моменту спостереження 304 медичних працівники. Летальних випадків за добу, що минула, не було. Їхня кількість лишається 26. Нагадаю, що останній летальний випадок в області був зареєстрований 25 травня. Найвищий показник захворюваності, каже Володимир Паничев, у Монастирицькому, Кременецькому і Шумському районах. Загалом в області зареєстровано 3 спалахи COVID-19. Один із них у Бавор від Тернопільського району. Там 30 травня люди святкували ювілей. В цьому спалаху задіяні не тільки мешканці власне цього села, а й мешканці інших сіл Тернопільського, Козівського районів та міста Тернополя. І на загал на сьогодні число осіб, які постраждали внаслідок того святкування, складає 45. Ще один спалах близько 2 тижнів тому виявили на станції швидкої допомоги номер 1 в Тернополі. Лабораторно підтвердили коронавірус у 31 працівника швидкої допомоги, розповів Володимир Паничев. За його словами, тоді станцію закрили на карантин. На виклики виїжджали працівники тернопільських станцій швидкої номер 2 і 3, що на вулицях Шпитальна і Київська.
Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1467 осіб, 1022 жителі області, які хворіли на COVID-19, вже одужали. Серед них 245 медичних працівників. За словами Володимира Паничева, методом полімеразно-ланцюгової реакції від початку пандемії протестували 17419 осіб, методом імуноферментного аналізу протестували 790 людей. У Тернополі встановили 56 нових дорожніх знаків, нанесли на проїжджу частину 1400 метрів розмітки і встановили на 4 світлофорах додаткові секції. Про це розповів головний інженер відділу технічного нагляду міськради Ярослав Копча. За його словами, зробили це для того, щоб зменшити затори на дорогах. Вартість проведених робіт – 500 тисяч гривень. Це перехрестя проспекту Злуки 15 квітня Купчинського. Тут встановили дорожні знаки «Рух по смугах» і «Активний пішохідний перехід», розповів головний інженер відділу технічного нагляду міськради Ярослав Копче. Змінили режим роботи 4 світлофорів. Внесено коригування в дію існуючих світлофорних об'єктів для надання вільного і повороту направо, як з вулиці Романа Купчинського, так з проспекту Злуки і з 15 квітня. Щодо роботи світлофорного об'єкту передбачено 4 фази роботи світлофора. Тобто при збільшенні кількості смуг руху на навантаження йде на кожну смугу кількість певного автомобілю. Для її збільшення пропускної спроможності смуг руху мається на увазі, передбачено і відповідно і зміна режиму світлофору. Також на цьому перехресті додали 3 смуги руху, каже проєктант Іван Накураш. Крайня права – це прямо і направо на Романа Купчинського, середня смуга – тільки прямо, і ліва смуга – поворот тільки ліворуч на проспект Злуки. Це, в свою чергу, додає того, що ми збільшимо пропускну спроможність перехрестя. Аналогічне відзеркалення йде по вулиці 15 квітня з тої сторони, з напрямку від вулиць Київської до вулиці Протасевича. Проєктант Іван Накураш розповів, що проєкт виготовляли протягом 2 місяців. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, які зміни помітили на перехресті проспекту Злуки 15 квітня Купчинського. Додали ще одні смуги. Ну, менше буде пробок, поки що краще. Для водіїв покращило, звичайно. Будь може уважніше на це вони звертати увагу. Ну, тут я знаю, що розмітку змінили. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У лісах поблизу Теребовлі та села Яблунів Гусятинського району відбулися патріотичні ігри. У них взяли участь представники 3 молодіжних громадських організацій. Це 20 дівчат та хлопців віком від 16 до 20 років з правої молоді «Соколу» і «Нацкорпусу». Повідомив співорганізатор змагань Богдан Будковський. За його словами, змагання організували для гартування патріотичного духу, фізичних навиків та орієнтування на місцевості. Тривали ігри 2 дні, як це було, Марія Котенко бачила. Це команда «Північ». Її учасники стартують від села Петриків. Граната! Граната! Три секунди маємо. Також падаємо, закриваємо вуха руками, відкриваємо рот, щоб не пішла кров. Також ми п'ятки прижимаємо максимально до землі і ноги разом. Навчання, попередження учасників райду. Заради їхньої безпеки в майбутньому. За словами керівниці команди «Північ» Олександри Соколовської, під час змагань на ділянках дороги в засідках може чекати диверсійна група. Завдання загону – зреагувати. Далі учасники йтимуть до Теребовлянського лісу. Богдан Будковський їх інструктує. Ваше бойове завдання. Сьогодні ви маєте зробити марш-кидок в сторону Теребовлянського лісу, пройти загалом близько 25 кілометрів. Ну, це залежить від того, як ви будете рухатися по карті. Якщо диверсанти поранять 2-3 страйкбольною кулькою в ногу або в руку, то команду позбавляють балів, каже Богдан Будковський. Це другий день змагань у Теребовлянському лісі поблизу піщаного кар'єру. Сьогодні буде бій за прапор і у ньому будуть брати участь 2 команди.
Голова Всеукраїнської молодіжної організації «Сокіл» Юрій Черкашин розповідає про стяг, за який боротимуться команди. Битва за стяг, за бойовий прапор, який висів на позиціях Луганської області в 93-й механізованій бригаді, це для того, щоб молодь освоювала військову науку. Це команда диверсантів. Вони розробляють стратегію гри. Їх завдання – не дати захопити стяг групам, які просуваються рейдом до піщаного кар'єру, розповідає Максим Кузів. У нас близько 10-15 осіб, ну і крім того, так само, може, не трошки більше ще є груп, які мають нас атакувати і, в принципі, забрати наш прапор. Максимально вдягнутися реалістично, тобто, щоб вони відчували, що це таке, що до чого. Тут є турнікет медичний, також підсумок, в якому знаходяться додаткові кульки. Команда «Північ» рухається до місця зіткнення. Завдання – зробити це максимально непомітно, каже учасниця Надія Дзяд. Ми прямуємо на зустріч із іншою групою, яка називається «Нас Південь». Ми маємо зараз зібратися, обговорити точно нашу стратегію, і тоді ця стратегія має нас привести до перемоги. Бій за прапор у піщаному кар'єрі тривав півтори години. Перемогла команда диверсантів. Об'єднані групи «Північ» і «Південь» так і не змогли отримати прапор, повідомив Богдан Будковський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами керівника обласного молодіжного мета-центру Богдана Будковського, такі патріотичні ігри на Тернопільщині організовували 4 рази. Вперше вони відбулися в травні 2016 року. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі «UA Тернопіль». Дивіться о 20:30. Побачимось.